А в оці двадцяті роки, які нас чекають, де тільки боротьба розпочинається. Ми входимо з олігархами десятих і нульових і дев'яностих. Раніше я їх називав українськими олігархами, а тепер ні. Не українськими. Я минулого тижня. Якщо ви пам'ятаєте, кількома словами згадував інтерв'ю Коломойського в і Воно для мене є дуже сигнальне, дуже поворотне. Де він чітко озвучив, що гроші вирішують все. Те, що ви тут погинули за 10 років, про це ніхто не згадає. Тільки гроші, тільки гроші, тільки гроші. Не дасть нам Європа, то 100 мільярдів дасть Росія, тому нам треба до Росії махнути на все. Нам треба далі залізти в ширіньку до Кагебіста і там сидіти ще 70 років в мороці і в стабільності. Я оце інтерв'ю Коломойського розцінив для себе як значний сигнал. Усім колегам його по олігархату в такий спосіб він звертається до всіх українських неукраїнських. Перепрошую, олігархів. Він їм каже: шановні друзі, може і недруги, може, і конкуренти, але в даному випадку друзі по грошах. А може, ви би прийняли для себе дуже вигідне рішення і теж злилися в русський світ під особисті гарантії Путіна, під гарантії компенсації ваших збитків. Під його гарантією, що ви далі на цій території відсяну до дону, яку ви не любите і не навидите, навіть хоча ви в ній відбулися як мільярдери, просто там заробляли на цій території далі свої, навіть не статки, а надприбутки. І тут уявіть собі, якщо в якийсь момент співпадуть оці два фатальні чинники: олігархат, який мозгами далі хоче в ту рашу, і отой внутрішній наш соотечественник. І двома колонами ці ножичі співпадуть. Як ми входимо в свої 20-ті роки, коли соотечественник підтримає підтримує олігарха в курсі на Росію? Мені здається, тоді треба зливати воду і закривати проект Україна, як би для кого це тяжко не звучало. Тому що все ж насправді дуже просто: війна показала Путіну, що він не може здолати і купити цей народ, але він може купити його власники. Отих 10, 15, 20, 25 сімей, які є власниками всієї України. І якщо народ ще тріпається, якщо народ чинить опір, то чому б не спробувати купити власників цього народу? Отих власних олігархів, боротьба за українських олігархів, ось з чим ми входимо у 20-ті роки. Якщо Путін знайде можливість їх прикоскати, їх заохотити? Їх якимось чином зацікавити увійти в цю російську орбіту з гарантією зберегти всі свої статки і прибутки, чого їм не дає той ненормальний дурний український народ, який вічно виходить на революції. То чому би вони не могли пристати на цю пропозицію? От я якраз найбільше і цього боюся. Нам дуже треба уважно дивитися за поведінкою власників цієї країни, тому що від них тут дуже багато що залежить.